дня, Вінниччина, доброго дня, вінничани. Правоохоронці мені передають, вимагають, щоб дотримана була соціальна дистанція. І як організатор попереджаю вас, що ви повинні піклуватися про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних, близьких, колег поруч. Тому, будь ласка, тримаємо соціальну дистанцію, одягаємо маску при спілкуванні. Я зняв, щоб краще мене було чути. Ще раз вітання вільним людям Вінниччини. Тим людям, які готові боротися за свої права, за права навіть тих, хто сидять на диванах. І тут справді квіт Вінниччини, який не боїться, не сидить, або готовий боротися для перемоги. Як один з співзасновників руху «Сейфоп», голова руху «Сейфоп», я хочу передати вам вітання, і зі мною приїхали мої колеги. Це актив міста Києва, актив міста Ірпінь Київської області. Ми тут з вами, щоб допомогти усім, навіть відсутнім тут, зберегти свої конституційні права, які зараз нагло і цинічно порушуються і потураються. Ми вимагаємо, щоб були збережені наші базові права, право на працю, гарантоване 43-ю статтею Конституції, право на підприємницьку діяльність, гарантоване 42-ю статтею Конституції. На жаль, третє, влада вирішила знищити мікропідприємництво і середній клас, вагомою частиною якого є саме мікропідприємці. Нас знищують у будь-який спосіб, шляхом обмежень карантину, шляхом фіскалізації, шляхом заганяння на скінь, шляхом нав'язування первинної документації, і зараз почали добивати ще тарифами. Ми не раби, ми не будемо ставати в стойло. І я вірю, що тут будуть тисячі, які за нашим прикладом підуть і будуть вимагати те, що даровано нам від народження. Ми зараз з вами будемо вимагати під обласною державною адміністрацією, щоб вони прореагували на наші вимоги і звернулися в першу чергу до президента, як до гаранта Конституції, щоб він трудився і вжив всіх заходів для дотримання наших прав і свобод. Я знаю, що у вас багато проблем в місті, але зараз ми повинні сфокусуватися на тих, щоб зберегти мікропідприємництво, тих маленьких мурах і бджол, які щоденною працею утримують нашу державу. Тому, друзі, я закликаю перше всіх активніше не чекати, що я щось приїхав з колегами з Києва, вам буду розказувати. В першу чергу хотіли би почути вас вічі, вас біль і ваші вимоги. В свою чергу хочу звернутися до правоохоронців. Ми вам не вороги, шановні правоохоронці. Будьте охоронцями права. Я думаю, ви саме втомилися від цього безладу, який спостерігається щодня. Не знаю, як забезпечують ваші вінницькі підрозділи, але ми знаємо, що в Києві правоохоронці собі навіть купляють взуття, купляють собі одежину. Яка ціна в цій державі, яка не може забезпечити охоронців права відповідною амуніцією? Яка ціна державі, яка щоденно добиває власний народ? Тому ми з вами повинні бути єдині. Ті гасла, які лунали в 13-14 році, вони зараз як ніколи актуальні. Ми всі народ України. І поліція – це теж народ. Ми мирні громадяни, ми щоденною працею утримуємо свої родини. Ми створили собі робочі місця. Ми нічого не просили і не просимо в держави. І ми просимо вас, як охоронців права, захистити наш протест, захистити наше право на вільне волевиявлення, на вільне виказання своїх вимог і по можливості через своїх керівників передати. Що ми не прийшли сюди для чергової революції. Ми не прийшли сюди для того, щось собі отримати. Ми хочемо, щоб права, гарантовані Конституцією, дісталися нашим дітям, нашим внукам, і щоб вони нарешті гордо, з піднятою головою, жили на території країни під назвою Україна. Незалежності ми не здобули.
бо ми з вами залишились залежними від олігархів, від покидьків у владі, від корупціонерів і казнокрадів. А тільки з незалежними громадянами може бути незалежна держава.